Слава Господу! Вітаю вас, дорога церква! Сідайте, будь ласка. Щиро дякую, група прославлення, музиканти, хор, усі, хто служить сьогодні. Який прекрасний час, прекрасний день, день вашої річниці. Сьогодні маю честь, маю привілей привітати вас із цим святом. І знаєте, я кожного разу, коли буваю на річницях церков, я весь час згадую один і той самий текст, який постійно підбадьорює особисто мене. Я знаю, що служителі, як правило, вони базують свою віру на цьому тексті, бо він є підтримкою для кожного із нас. Христос сказав: «Я побудую церкву, і ворота пекельні її не здолають». Це означає, що церкву не здолає ніщо. Будуть труднощі чи ні, друзі? Будуть ворота пекельні, будуть атаки, будуть переживання? Будуть. Знаєте, як хтось сказав, якби так було приємно, що якби в книзі пророка Ісаї було написано: «Жодна зброя проти тебе не підніметься». Ну там написано інакше, там сказано: «Жодна зброя, зроблена проти тебе, не буде успішна». Буде зброя? Буде. Будуть напади? Будуть. Будуть переживання, як фізичні, так і духовні будуть. Але ми з вами можемо сховатися в Господі Ісусі Христі. Він сказав: «Якщо я будую вас, то ніщо вам не зашкодить, і ворота пекельні церкви не здолають». І я люблю повторювати це, що в темні часи, в непрості часи, найкраще видно світлих людей. Я знаю, що в цей час, коли темрява, морок, переживання, вони покривають багато сердець, вони часто накочуються хвилями на всю нашу країну, на все наше суспільство. У цій темряві, як ніколи, добре видно світлих людей. І мені здається, ще ніколи церква Христова так не світила на Україні. Добрими справами, надією, тим, що ми служимо сьогодні людям і показуємо їм, що ми все пройдемо. Але пройдемо не просто тому, що ми зможемо, а тому, що навіть коли наших можливостей буде не вистачати, є можливості у Господа. Знаєте, недавно отримав таке відкриття, яке мене особисто підбадьорило. Може, ви звертали на це увагу? Знаменитий текст. Написано, що Господь дає втомленому силу. І я так подумав: Господь дає втомленому силу. Я завжди це сприймав яким чином? Я це сприймав просто як обітницю. А недавно я побачив, що там є умова, що Господь не дає силу тому, хто ще не втомився. Ну, бо нащо тобі сила, як ти маєш свою? Нащо тобі сила від Бога, як ти нічого не робиш? Ти ще не втомився навіть. Ну, браті і сестри, коли ти втомився, коли ти виснажився, коли ти дійшов до межі своєї сили, в тебе є моральне право підняти очі до неба і сказати: «Господь, я вже все». І Бог каже: «От тепер втомлений? Я даю тобі силу». Через це, коли ми втомлюємося, коли ми знемагаємо, коли закінчується наше перше дихання, давайте вірити, в Господа завжди є друге дихання. І у вас 22-га річниця, і 22-ге дихання, і 23-те дихання, і 24-те, і аж доки Господь не прийде. Ви знаєте, я сьогодні хотів би звернутися до вас зі словом перед дуже важливою молитвою, а потім буде продовження святкової програми. Я думаю, сьогодні прозвучить ще багато добрих слів привітання на вашу адресу. Я ж хотів би просто перед дуже важливою молитвою зачитати текст, який ми всі знаємо, я думаю. Текст, який знають навіть дітки у недільній школі. Це книга «Буття», 3 розділ. І це події, які відбувалися свого часу в досконало створеному Богом Едемському саду. В Едемському саду, де текли прекрасні ріки, які не виходили з берегів. В Едемському саду, де були прекрасні дерева, і на них були різного роду плоди. Там, де був затишок, там, де був спокій, де була абсолютна гармонія. Аж доки туди не закралася зміюка. І написано так: «Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог». І от я так подумав, може того, що змій, як істота, він був дуже хитрий, от він був просто такий, сам по собі, видно, щось було в цій тварині, то того диявол ним і скористався. І вдягнув його, як, знаєте, як часом рукавичку заходить, отак диявол скористався змієм. Ну, щось було в тій істоті, що диявол знайшов там собі місце. Того Біблія каже: не давайте місце дияволу. І так змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. І він промовив до жінки: «Чи справді Бог звелів, не їжте з жодного дерева саду?» А жінка відповіла змієві: «Плоди з дерев саду ми можемо їсти. Лише плоди дерева, що посеред саду, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, а то помрете». І сказав змій жінці: «Ні, ви не помрете. Адже знає Бог, що того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі, і станете ви як Бог, одержавши пізнання добра і зла.
Побачила жінка, що дерево придатне для їжі, і на вигляд воно приємне, оскільки було бажання одержати знання. Тож вона взяла плід, з'їла його і дала також своєму чоловікові, що був із нею, і він з'їв. І відкрилися їм обом очі, і зрозуміли вони, що були нагі, тож вони зшили листя смоківниці і поробили собі пояси. Почувши голос Господа Бога, який ходив у саду в час денної прохолоди, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. Тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його: «Де ти?» Хтось сказав: «В кустах роздєтий». «Де ти, Адам?» Я скажу вам, друзі, якщо Бог ставить запитання, то він питає не того, що він не знає відповіді. Якщо він запитує тебе, де ти, або що ти робиш, це не тому, що він не знає і не бачить. Він все знає, він все бачить. Це тому, що він хоче, щоб ти знайшов відповідь на це питання. Отож, Адаме, де ти? А той відповів йому: «Я почув твій голос у саду і злякався, бо я нагий, тому й сховався». Промовив до нього Бог: «Хто сказав тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі не їсти?» І Адам відповів: «Ось ти ще мужик. Жінка, яку ти дав, щоб була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я їв». Тож Господь запитав тоді жінку: «Що ж ти наробила?» А жінка відповіла: «Змій мене обманув, і я їла». О, тож сказав Господь змієві: «За те, що ти таке вчинив, проклятий з-поміж усіх тварин». І далі пішла ціла історія наслідків, які ми з вами, друзі, пожинаємо аж до сьогоднішнього дня. Часто, коли сьогодні мене запитують і кажуть: «Чому Бог допускає все, що ми проходимо? Чому Бог допускає зло на планеті? Чому Бог допускає різного роду нещастя, лихо? Невже він не може втрутитися? Невже він не може увірватися у наш світ і все це раптово зупинити?» Часто, коли люди ставлять це запитання, нам доводиться повертатися аж сюди, аж до книги «Буття», щоб показати, що спочатку так не було. Що Бог не планував світу таким, яким він є зараз. Якщо бути чесним, ми з вами живемо зараз в зіпсованому світі. Це світ, у якому є системна помилка. І ця помилка сталася тоді, вона закралася тоді, коли люди, скориставшись правом свого вільного вибору, адже Бог дав їм право обирати, вони зробили вибір не туди. І знаєте, три простих запитання, яким я сьогодні хотів би з вами поділитися і над ними порозмірковувати, і потім ми помолимося разом. Це запитання водночас дуже прості, але разом з тим дуже теологічно глибокі. Запитання, які пропонує нам ця історія і яка розкриває їх. Перше, а хто ми такі? Або які ми насправді? Сьогодні теологи, вони ламають голову над цим запитанням, над цією дилемою, і частина приходять до висновку, що люди по своїй природі є злими. І є багато текстів, які показують, що людина по своїй природі, вона зіпсована. Що ми з вами маємо серце, Біблія так і каже, лукаве серце людське. Якщо є можливість десь знайти легшу дорогу, воно завжди буде шукати легшу дорогу, навіть при тому, що ця дорога може бути пов'язана з компромісами, з неправильними наслідками. Серце наше, воно має якийсь такий нахил до гріха. Воно має нахил до того, що неправильно. Народжуються маленькі дітки, ну ми ж не вчимо їх грішити. Я ще не бачив ні одного тата і маму, які посадили би своїх дітей і сказали: «Синочок, зараз ми зробимо тобі майстер-клас, як брехати. Повторюй за нами». Може, то хіба десь в близькому зарубіжжі пропагандисти так своїх дітей виховують, я не знаю. Но нормальні люди так не роблять. Я не бачив своїх дітей, яким би я посадив їх, і я би, скажімо, говорив своїм дітям: «Давайте я зараз вас навчу, як вам треба сваритися один з одним». А потім, коли ти особливо розсердишся, ще дітки маленькі, але коли ти особливо розсердишся, треба кулачок отак зжати і стукнути свою сестричку або свого братика. Я не робив їм таких майстер-класів. Ну, скажу вам по секрету, не знаю, звідки вони це навчилися. Діти звідки вчаться обманювати? Вони звідки вчаться хитрувати? Вони звідки вчаться з'ясовувати відносини один з одним не тим методом, яким треба? Звідки це? Правда, якщо ти візьмеш чисте поле і нічого туди не посієш, то це зовсім не значить, що поле залишиться чистим. На ньому все одно щось виросте. Бо бур'ян там вже є. І отак в людському серці вже є бур'ян. Якщо не буде посаджено добре, то зле само собою полізе. Воно лізе по своїй суті. Наша праведність, каже Бог, наші старання бути добрими, вони так чи інакше закінчуються розчаруванням. Вона як забруднена одежа. І того багато теологів доходять до висновку. Так, ми як люди зіпсовані. Навіть Ісус сказав таку цікаву річ. Він каже: якщо ви, будучи злими, вмієте даяння добрі давати своїм дітям.
так би апелюючи до того, що ми можемо часом проявляти добро, зокрема батьки своїм дітям, але оця фраза початкова: якщо ви, будучи злими. Навіть Ісус показує, що ми не такі хороші, як би нам хотілося. Часом станеш перед дзеркалом і думаєш, я хороший. Але хто знає, як багато в нашому серці заховано всього, що заражено ще від Адама і Єви, передається, як оцей потяг до гріха з покоління в покоління. Колись навіть в філософії виникло таке поняття, як банальність зла. Воно виникло і почало досліджуватися в ті часи, коли єврейська розвідка виловлювала по всьому світу гітлерівських посіпак, які повтікали, поховалися, позмінювали прізвище. Дехто поробив пластичні операції, но Мосад знає, як шукати. І ось у Аргентині вони знайшли одного злочинця, який виявився працівником концтабору, і через нього проходили усі рішення стосовно страти євреїв. Його звали Адольф Ейхман. Він змінив все, що міг змінити, але його таки знайшли, таємно викрали і доставили в Ізраїль. З чужої країни знайшли і доставили в Ізраїль на суд. Коли був цей суд, журналістка, яка була присутня на ньому, Анна Арендт, вона написала навіть цілу книгу про це. І одним із здивувань, які описала ця журналістка, і які, зрештою, описували люди, що побачили цього чоловіка, було те, що вони очікували, що перед ними на лаві підсудних з'явиться монстр. Тому що це була людина, яка підписувала страти. Але коли вони поглянули і побачили простого, сіренького такого, знаєте, нічим не привабливого чиновника, який просто знизував плечима і казав, я просто виконував накази, то вони були розчаровані не тим, що цей чоловік не буде покараний, своє покарання він поніс, а тим, що це не монстр. Якби їм показали фотографію цього чоловіка раніше і сказали, от, будь ласка, що, ви можете подумати, що ця людина просто по фотографії, вона може чинити таке беззаконня? Вони, напевно, ніколи б не сказали. І це поняття банальність зла. Що зло, воно може жити в кожному. От чоловік, який приймав участь у викраденні цього Ейхмана, потім написав, він каже, коли я побачив його, я подумав, якщо зло може жити, таке страшне зло, в такому звичайному чоловічкові, то, може, воно ж десь криється потенційно в кожному із нас. Знаєте, протягом проходячи цю війну, я думаю, багато людей так до сих пір, вони просто не здатні повірити, як одна людина може з іншою людиною робити таке зло. Ну, ви ж такі самі люди, як і ми. Ви ж народжувались так само в сім'ях. Вас так само мами колихали на руках. Вам так само співали якихось пісень у дитинстві колискових. Ну, як ви виросли звірами? Проблема в тому, що оцей звір, він потенційно живе в кожному. І в певних умовах зло може просто піднятися і вилізти на поверхню. Тож ті праві ті теологи, які кажуть, що людина по своїй суті зла. Чесно, праві. Як би нам цього не хотілося. Але є інша сторона правди. Бо те, що люди злі, це правда, але не вся. І ця сторона правди полягає в тому, що Бог нас такими не задумував. І знаєте, коли я читаю Біблію, і я дивлюся на те, що сталося в Едемському саду, коли люди відступили від Господа, коли вони вибрали свою дорогу і вони дали в своєму серці місце злу, а тепер це зло передається з покоління в покоління, і, будемо чесними, живе в кожному з нас. Я бачу, що Біблія не починається з третього розділу буття. Третій розділ, на то він і третій, що він третій. Там був перший. І в цьому першому розділі Бог дивився на людство зовсім інакше. Він сотворив нас зовсім іншими. І вся далі історія Біблії – це спроба повернути людей з третього розділу в перший. З того, куди ми опинилися, в те, звідки ми з вами починали. В те незабруднене, незаплямоване, незаражене гріхом становище нашого серця. Недавно я чув інтерв'ю однієї режисерки, вона розповідала про свою маму. Вона говорила про те, що її мама в якомусь моменті, будучи дуже доброю людиною, раптом почала дуже себе незрозуміло вести. В неї почав псуватися характер, причому таким чином, що дочка навіть не могла, ну як то кажуть, на голову надягнути, чого мама так себе веде. Вони жили в одній квартирі, дочка взяла маму доглядати до себе, і кожен рік мама, каже, все більше і більше перетворювалася просто на монстра. Вона до всього чіплялася, в неї були нездорові реакції, вона зривалася, вона психувала.
Каже, моя мама, яка з дитинства була дуже доброю, з його дитинства, як вона пригадувала, була дуже доброю людиною, раптом вела себе дуже і дуже неправильно, неадекватно. І це тривало близько 20 років, аж доки один із лікарів не порадив. Каже, слухайте, може проблема не в характері? Може просто зробіть МРТ? І вони взяли цю жінку і зробили їй МРТ. Це були ті часи, коли МРТ тільки з'явилося. Бо був період, коли такої техніки не було. І от кажуть, просто перевірте. І коли зробили цій жінці МРТ, то виявилося, що в цієї жінки, в цієї мами, в лобній долі мозку сліди множинних, просто багатьох мікроінсультів. І лікар сказав, ви знаєте, як правило, мікроінсульт або інсульт, він вражає ті частини мозку, які відповідальні за мовлення. Може, ви бачили людей, які після мікроінсульту чи інсульту, вони важко говорять. Або вражає ті частини, які відповідальні за рух. Як правило, одна сторона стає паралізованою. Каже, у вашої мами мікроінсульти відбувалися в тій долі, яка відповідає за характер. Тобто це не просто вона така погана стала. Це вона на ногах, не помічаючи цього, перенесла дуже багато потрясінь в своєму мозку. І її мозок просто дав збій через те, що там відбувалися раз за разом ці крововиливи, про які ніхто навіть не здогадувався. І от можна було подивитися на цю жінку і подумати, вона просто стала ненормальною. Но коли ти подивився результати МРТ, то, кажеться, ця дочка вже. Вона каже, чесно сказати, потім я доглядала маму далі до смерті. І каже, мама взагалі не помінялася. Вона далі продовжувала ставати гіршою, гіршою, гіршою. Ну знаєте, що помінялося? Моє ставлення до неї помінялося. Я зрозуміла, що моя мама і ця людина, з якою я зараз спілкуюся, це не одне і те саме. Моя мама, вона так і залишається доброю, світлою і хорошою. А те, з чим я маю справу, це мамина хвороба. Це мамин біль. Це те, що з мамою зробили ось ці мікроінсульти. І знаєте, що я подумав, коли я почув цю історію? Отак Бог на нас дивиться. Фактично Він дивиться на нас, да, по факту ми з вами грішні, злі, прокляті, і ми навіть не здогадуємося, скільки зла живе всередині кожного серця. Як би нам не було неприємно це чути. Але коли Бог як Отець, Він дивиться на нас, Він дивиться на нас трошки далі, і Він розрізняє за цією зовнішньою поверхнею нашого гріха, наших помилок, наших невдач, наших неправильних вчинків, наших думок, наших слів, наших якихось рішень, Він за цією всією поверхнею бачить тебе і мене, таким, якими народилися в цей світ, чистими і незаплямованими, такими, якими Він створив колись Адама і Єву. Він бачить нас такими, якими Він нас задумав. І розділяє, і каже, твій гріх, все, що ти зробив неправильно, я ненавиджу. Я Бог чесний і справедливий. Но тебе як особистість, тебе як моє творіння, тебе як мого сина і мою доньку, я дуже сильно люблю. І ось як Бог дивиться на нас із вами. І друге питання, яке логічно випливає з першого, а як же ми з вами до такого стану докотилися, і як нам із нього вибратися? Історія, яку ми прочитали, вона дає нам це пояснення. Тут явно видно три послідовні сходинки донизу, і так само, як ми цими сходинками опускаємося в прірву, так само ми можемо цими сходинками скористатися, щоб вибратися назовні. Написано тут, що Адам і Єва, вони спочатку захотіли бути як боги. Вони спочатку захотіли бути керівниками свого власного життя. Диявол так і підібрався, він так і підкрався до Єви і каже, скуштуйте, ви будете як боги. Попробуйте. Ви самі будете управляти своїм життям. Друге, що вони зробили неправильно, вони після того, як вони порушили Божу заповідь, скуштували заборонений плід, вони спробували сховатися. І це те саме, що продовжується до сьогоднішнього дня. Ми хочемо самі керувати своїм життям, а коли зустрічаємося з негативними наслідками, ми ховаємо це. Ми хочемо, щоб про це ніхто не знав. Ми намагаємося, щоб це десь залишилося, знаєте, ото як дітки під килим замітають сміття. І таке враження, що чисто зовні. До тих пір, доки не заглянеш під килим або ще під диван, ще один метод був. Не питайте, звідки я знаю про це. Отак ми з вами ведемо. І Адам і Єва так само зробили. Вони намагалися заховатися, вони залізли в кущі. Я скажу вам більше, вони навіть собі одежу, зрозумівши, що вони нагі, одежу вирішили пошити зі смоковного листя. В дитинстві я жив цілий рік на південному березі Криму, коли лікувався там, потім Господь там дав мені чудо, зцілив мене, і там я покаюся. Але живучи на південному березі Криму, я бачив, що таке смоковниця.
Я не знаю, в якому стані психіки я маю бути, щоб попробувати із смоковниці щось шити. Якщо ви бачили ті листя, вони такі, знаєте, з зубчиками, з них дуже, дуже незручно щось. Це не лопухи, браті і сестри. Лопух, український лопух, він хоч щось може прикрити. Ну, оте таке фігурно вирізане фігове смоковницьке листя, воно нічого не прикриє. Більше того, чесно вам скажу, що показує, що гріх забирає розум в Адама і Єви. Якби в мене був на вибір, із чого можна шити, щоб прикритися, останнє листя, яке б я вибирав, бо це було листя смоковниці, воно шершаве. Воно шершаве. Наготу дуже неудобно ним прикривати. Ну, видно, що щось вже сталося з ними. І вони почали з цього такого фігурного листя займатися аплікацією, я не знаю, чим там, ліанами якимись його зшивати, якось його до себе тулити. От так виглядають спроби людини приховати свої гріхи. Так виглядають спроби людини зробити вигляд, в мене все нормально. Тоді, коли душа стогне, тоді, коли серце хоче нового, серце хоче чистого, тоді, коли ти усвідомлюєш, що щось не так, і намагаєшся знайти собі якийсь можливість зробити вигляд, у мене все добре, і проігнорувати, відказатися від цієї проблеми, вона від того не зникає. І третє, що вони зробили, вони захотіли бути як боги, вони почали ховатися, і третє, почали виправдовуватися. Те, що ми з вами чекали. Я тут ні до чого, каже Адам. То жінка, яку ти, Господи, між прочим, дав мені. Он, якщо хочеш, покажу тобі акт, протокол, передачу. Я, Господь, передаю жінку Адаму, плоть від плоті, кость від кості. Ти її створив. Я спав між іншим, коли ти її творив. Я нічого не бачив, нічого не знаю. А тепер ти її створив, і тепер вона мене спокусила. Жінка звалила на змія. Змію не було на кого звалювати. Того змій після цього стався крайнім, і Біблія каже, що почав тільки повзати порох після цього їсти. Ну, знаєте, оце бажання перекласти вину на когось. Я ні. Знайти для себе виправдання. Знаєте, оце бажання, воно також живе всередині кожного з нас. І результати ми пожинаємо дотепер. Стоїть питання, а як виправити це все? В зворотньому напрямку. Замість того, щоб виправдовуватися, визнати свою вину. Замість того, щоб ховатися, чесно заявити про те, що я хочу змін. І замість того, щоб самому старатися бути Богом свого життя, визнати, що є Господь, якому я хочу підкорити своє життя. З точністю до навпаки. І, здається, все зрозуміло. Якщо людині достатньо б тільки цього, то для чого тоді у світ, і це третє теологічне питання, для чого тоді у світ було приходити Господу Ісусу Христу? Ви знаєте, я побачив цікаву річ. Якщо достатньо просто сказати, Господи, вибач, достатньо просто визнати, що я зробив щось неправильно, тоді для чого було Ісусу помирати? Коли я почав над цим розмірковувати, друзі, я побачив те, що нас лежало просто на поверхні. Справа в тому, що самого покаяння мало. Просто сказати, Господи, я винний, мало. Просто сказати навіть, Господи, я не приховую цього, я хочу заявити про своє бажання змін, мало. І навіть просто сказати, Господь, я тепер хочу, щоб ти царював над моїм життям, а не я був Богом свого життя, теж мало. Запитаєте, чому? А стоїть питання, а на підставі чого Бог має тебе простити? От окей, ти каєшся. А що робити з тими гріхами, які ти вже накоїв? Має бути заплачена ціна. На підставі чого Господь має скасувати всі ці гріхи, які вже зроблені? Адже гріх не є безкоштовним. Біблія каже, що його покарання – смерть. Покарання за гріх – смерть. І не буває прощення без пролиття крові. І от що цікаве робить Бог у Едемському саду, коли він виганяє Адама і Єву, коли він показує їм шлях на вихід, бо грішник не має права жити в раю, грішник не має права жити в Едемі, це не його місце. Інколи мені так хочеться пояснити це деяким батькам, які створили для деяких грішників в своєму домі Едем. Я інколи кажу, слухайте, Бог попросив на вихід, грішник не має права жити в раю. Ой, пастир, Не чіпайте больну тему. Окей, добре. Але Бог попросив їх на вихід і сказав, так, ви вибрали це. Ось наслідки ваших вчинків. Но при цьому він пророче зробив ще одну річ. Біблія каже нам, що коли Бог показав їм дорогу на вихід, він зняв з них ось це
смоковне листя, яке вони на себе натягнули, і він одягнув їх в шкіряні одежі. Ви знаєте, сьогодні теологи теж розмірковують над цим. Вони приходять до висновку, що це не була штучна шкіра. Що Бог не дав їм одежі з дермантіну, знаєте? Приходять до висновку, що це був натурпродукт. Стоїть запитання. А де міг взятися? Де могла взятися шкіра, в яку одягнули Адама і Єву? Очевидно, що мала бути принесена в жертву якась тварина, яка пролила свою кров. І коли пролилася кров при виході із Едему, знову ж таки, символічно скажу вам, друзі, це означає, що при поверненні до Едему, щоб повернутися в цей самий стан гармонії і відносин з Богом, теж не обійтися без того, щоб пройти через кров. І це було пророчим натяком. При виході проливається кров невинної тварини, тварини, яка нічого не зробила. А у світ через тисячі років після гріхопадіння Адама і Єви приходить невинний, нічим не завинивший Божий Син Ісус Христос. І Він невинний, той, хто не зробив жодного гріха, помирає замість нас, щоб дарувати нам спасіння. Коли ми дивимося на історію Ісуса, ми бачимо цілий ряд таких, знаєте, символічних образів, в яких показано, що Він послідовно, крок за кроком, виправляє накоєне Адамом і Євою. Він крок за кроком реанімує те, що зробили вони. Адам і Єва згрішили в саду, Ісус молиться і каже, не моя воля, а твоя, Отче, хай буде. Де, браті і сестри? В Гефсиманському саду. Адам і Єва заслужили прокляття тим, що взяли від дерева пізнання добра і зла, і Христос помирає теж на дереві. Адам і Єва отримали в прокляття працювати у поті чола, і коли Ісус Христос молиться перед Отцем у Гефсиманії, на обличчі Його з'являється піт, змішаний з кров'ю. Адам і Єва після гріхопадіння успадкували землю, яка родила терни, і коли Христос помирає на хресті, на Його чоло кладуть терновий вінок. Адам і Єва, згрішивши, вони побачили свою наготу, і Христос помирає на хресті. Часто Його зображають хоча б в набедерній пов'язці, знаєте так, із того, щоб зобразити це максимально пристойно. Але історія нам каже, що римляни не залишали такої честі для тих, кого розпинали. Він помирав скоріше за все. Так приходять до висновку на 99,9% повністю оголеним. Адам і Єва накоїли багато біди. В Едемі символічно при їх вигнанні помирає невинна тваринка. І врешті на Голгофі помирає святий Божий Агнець, віддаючи себе за наші гріхи, щоб викупити. Навіщо була жертва? Бо жертва дала підставу нас простити. Якби не смерть Ісуса, наше покаяння не мало би ніякої сили. Те, що ти каєшся, було би просто пустими словами. Бог би подивився із неба і сказав, а чого я маю тебе прощати? Ти маєш спокутувати все, що ти наробив. І тільки завдяки тому, що Ісус сказав, батько, я візьму все, що вони зробили на себе. Я візьму все зло, яке вони скоїли. Я візьму всі неправильні вчинки. Я візьму все, що вони наробили з собою і з іншими людьми на себе. Бог дивиться тепер на нас. І тепер наше слово «каюсь», воно має зміст. Воно має сенс. Воно має напрямок. Бо ми із вами, коли кажемо «прости», опираємося тепер не просто на те, що ми визнаємо свою вину, а на те, що знаємо, за цю вину було заплачено. І ви знаєте, друзі, я хотів би сьогодні помолитися разом із вами, щоб Господь явив сьогодні милість, явив сьогодні свою благодать, явив сьогодні все усвідомлення пролитої на хресті крові, спасіння, яке Він відкрив нам в Ісусі. Абсолютно кожній людині, яка є в цьому залі, і торкнувшись наших сердець, дав нам зрозуміти, на яку велику жертву пішов Ісус, коли послідував за волею свого Отця. Дуже часто, коли ми думаємо про те, що було зроблено на хресті, ми бачимо тільки фізичну сторону цих переживань. Я думаю, що більшість із нас дивилися фільм «Страсті Христові», і ми з вами бачили на екрані, як рвалося тіло, як римські батоги, вони впивалися, а потім коли воїн висмикував назад цей батіг, то він виривався просто зі шматками тіла.
Ми з вами бачили, я думаю, ті моменти екранізовані, коли цвяхи впивалися в руки Ісуса. Я думаю, ми бачили ці моменти, коли кров текла по чолу. Але це тільки зовнішній вигляд того, як це все відбувалося. Зовні все було жахливо. Біблія каже, він був спотворений гірше за всяку людину. Ну, сьогодні стоїть питання, а чи бачачи зовнішню картину, ми бачимо все? Я зізнаюся, думаю, ні. Тому що коли Ісус пішов на хрест, Біблія каже, він поніс на собі всі наші хвороби. Всі наші хвороби. От просто подумайте. Це означає, що на хресті він перехворів, не просто був збитий о те, що з ним відбувалося, не просто тіло було порване, не просто кров текла із ран відкритих, а він перехворів абсолютно усіма хворобами. Тобто на хресті. Це, можливо, не було видимо зовні, але внутрішньо він відчував біль абсолютно від всього, чим сьогодні можемо хворіти ми. На хресті він перехворів на ВІЧ-інфекцію. На хресті він перехворів на рак. На хресті він перехворів на усі види хвороб, які спалюють людину зсередини. І всі види хвороб, які людина носить на своєму тілі зовні. Не залишилося ні одного діагнозу, який би Ісус не взяв на себе. Він поніс це все в своєму тілі. В нього була підвищена температура і гарячка. В нього був біль від того, що виломує кості. Це був біль не тільки той, буквально, якого завдали йому римські воїни. Він страждав за наші хвороби. Більше того, на хресті він поніс величезні душевні муки. Це було почуття провини за всі гріхи, зроблені людством за всю історію. Як описати це? Я розумію, що це не можна не міг передати жодний режисер, і не можна описати те, що відчував Ісус в своїй душі. Просто вдумайтеся. Буває так, що коли душа болить, то тобі так погано, що краще б тіло боліло, ніж душа болить. А Ісус в цей момент, коли Він висів на хресті, Він відчував на собі провину за всі вчинки, зроблені неправильно за всю історію людства. Він відчував себе так, наче це він когось убив за вбивство. Він відчував себе так, наче це він створив злочин. Вся вина за всі жахи, за всі війни, за всі мародерства, за всі зґвалтування, вона впилася в нього. І він відчував себе так, наче це все зробив він. Його душа розривалася, я думаю, від цього. Він невинний, відчув на собі провини усіх нас. І врешті, Біблія каже, він відчув на собі розділення з Отцем. Оте, що свого часу відчули Адам і Єва, коли перед ними закрилися двері раю, і вони були відпущені геть. Він відчув, що це таке, коли ти розриваєшся із своїм першим джерелом. І коли небо потемніло, Ісус сказав, Боже мій, для чого ти залишив мене? Ви знаєте, якби Отець дав йому відповідь на це запитання, я думаю, ця відповідь звучала би так. Не для чого, а заради кого. Я залишив тебе, ти опинився в стані відділення від мене для того, щоб Микола, Сергій, Олександр, Марія, Наталя і ще багато-багато мільйонів імен вони могли повернутися до мене і зустрітися зі мною. Ось що зробив Ісус. І сьогодні, коли ми приходимо до Нього в молитві, ми приходимо на підставі зробленого там на хресті. Я хотів би, друзі, щоб ми сьогодні могли це по-особливому усвідомити. Може, в тебе є сьогодні хвороба, яка тебе мучить. Може, в тебе є сьогодні біль в тілі. Побач цей біль у хресті, який страждає за тебе. Може, в тебе є сьогодні якесь почуття провини, яке тебе з'їдає зсередини. І ти відчуваєш, що ти хотів би перегорнути цю сторінку, але не можеш, бо знову і знову ці спогади приходять. Віддай цю вину Ісусу. А може сьогодні тобі просто треба повернутися до Бога. Прийди, бо одного разу Ісус помирав за те, щоб сьогодні ти прийняв таке рішення. Давайте ми встанемо перед Ним. Я хотів би, щоб ми сьогодні могли прийти подумки туди, до Голгофи, до Христа, і подумки доторкнутися
до його пробитих ніг, схилившись перед ним. І саме те, що ти відчуваєш сьогодні, скажи йому там. Можливо, це будуть просто слова подяки за твоє спасіння. Можливо, це буде прохання про твоє зцілення. Можливо, це буде прохання про твоє звільнення. Можливо, це буде прохання про вихід з якої ситуації, в якій ти зайшов у глухий кут. Знай, на Христі було оплачено все. На Христі Бог явив свою любов. Він явив своє милосердя. Просто пригорнися до Ісуса там. Ми молимося сьогодні до Тебе, наш Бог і наш Цар. Ми приходимо сьогодні до Тебе в нашій молитві, щоб знову і знову висловити слова своєї вдячності, слова своєї пошани за все, що Ти зробив для нас. Ми дякуємо Тобі за ту дорогу і величезну ціну, якою Ти викупив нас, якою Ти порятував нас, за кров пролиту там на хресті заради нашого спасіння. І за те, Господи, що завдяки цьому у нас є право на життя і життя з подостатком. Ми сьогодні приходимо, Господи, і віддаємо Тобі все, що нас мучить, бо Ти був мучений замість нас. Ми віддаємо Тобі, Господь, все, за що нас карає наша совість, бо Ти був покараний замість нас. Ми віддаємо Тобі, Ісус, все, що сьогодні завдає болю нам в тілі, бо Ти поніс наші немочі. І прямо зараз, Господь, я молюся за кожну людину, яка має прямо зараз в тілі своєму біль, який би не був цей вирок, який би не був цей діагноз, яка б не була ця хвороба, іменем Господа Ісуса Христа, ми сьогодні віддаємо Тобі на хрест цю хворобу. Ми віримо, Ти поніс наші немочі, Ти поніс наші болі, Ти поніс наші страждання. І ранами Твоїми нас зцілено, наш Господь Ісус. І ми сьогодні іменем Твоїм святим просимо, хай відновиться всякий орган, який ушкоджений. Хай відновиться всяке місце в тілі, яке болить. Хай прямо зараз, Господь, нормалізується робота серцево-судинної системи. Хай прямо зараз очиститься кров. Хай прямо зараз, Господь, буде вбитий силою Твоєю, силою сили, слави Твоєї, силою жертви Твоєї, всякий вірус, який є у нашій крові. Хай іменем Ісуса Христа прямо зараз прийде очищення для наших внутрішніх органів. Господи, комусь, я вірю, Ти сьогодні торкаєшся шлунку, кишечнику, печінка, підшлункова залоза, нирки. Комусь Ти очищаєш прямо зараз дихання, Ти очищаєш легені, бронхи, бо там на хресті Ти задихався, не міг ще зробити подих. Ти даєш нам дихання, бо Ти був позбавлений дихання замість нас. Я вірю, Господь, сьогодні прямо когось Ти торкаєшся і Ти зціляєш, Господь, роботу нервової системи. Ти зціляєш процеси, які відбуваються у мозку. Ти зціляєш процеси, які відбуваються, Господь, в всіх органах, які пронизані нервовими закінченнями. Боже, нормалізуй роботу нервової системи. Хай залишить в ім'я Ісуса кожну людину, яка зараз звертається до Тебе. Хай залишить всякі панічні приступи. Хай залишить всякі тривожні атаки. Хай прийде спокій від Тебе. Хай нормалізується сон. Хай відступить страх. Молимося про це, наш Господь. Ми просимо, Боже, торкнися сьогодні всього опорно-рухового апарату. Можливо, Господь, у когось болить спина. Господи, Твоя спина була бита, щоб ми були цілі, Боже. Можливо, Господь, комусь сьогодні виламують кості. Господи, во ім'я Ісуса ми просимо за всі ревматичні розлади, за всі артрити, за всі, Господи, ситуації, де є запалення. Ісцели наш Господь, ісцели наш Господь. Духом Твоїм святим торкнися і ісцели. Все, що мучить нас, все, що завдає болю, ми просто віддаємо Тобі. І сьогодні, Отець, ми приймаємо від Тебе те, що Ти купив для нас на хресті. Твою милість, Твоє спасіння, Твоє зцілення, Твою свободу. І дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі за це. І я хотів би, друзі, також помолитися. Можливо, сьогодні, тут, на цьому місці, є люди, які прямо сьогодні, ви просто б хотіли перед Богом покаятися. Знаєте, ми маємо це право, бо за нас помер Ісус на хресті. І сьогодні Він пропонує: ти можеш прямо тут і зараз почати життя заново, очистившись від всякого гріха, який був зроблений за всі роки твого життя. Все, що ти зробив, все, де ти помилявся, все, де ти міг, можливо, оступитися,
обдумано чи не обдумано, все, що було зроблено не так, вчинки, слова, думки, Ісус сьогодні хоче простити. Залишається лише зробити те, що сьогодні залежить від тебе і мене. Просто прийти і на відміну від Адама і Єви не ховатись і не виправдовуватись, а сказати: Господь, я хочу, щоб ти мене простив. Якщо ви сьогодні є на цьому місці, може ви прийшли перший раз, а може ви не вперше, але ви б хотіли покаятися перед Богом, я хочу запросити вас, проходьте сюди наперед для цієї молитви. А може ви каялися, але ви відступили від Бога і вам потрібно повернутися до Нього. Проходьте, будь ласка. Я хотів би, щоб сьогодні ні одна людина, яка має потребу в тому, щоб попросити у Бога прощення, вона не залишилася без цієї молитви. Пройдіть, будь ласка, наперед. Залиште своє місце, не вагайтеся. Ідіть до Ісуса. Я кличу вас не просто до себе. Я кличу вас не просто навіть до церкви, яка сьогодні святкує річницю. Я кличу вас до Господа Ісуса Христа, який сильний простити ваші гріхи, бо Він за них заплатив. Простити так, щоб більше ніколи цей гріх не був на вашій совісті. Щоб більше Він ніколи не переслідував вас. Щоб ви могли почати життя сьогодні з чистого листа. Ось так прощає Ісус. Якщо ви ще вагаєтеся, ідіть до Ісуса. Ідіть до Нього. Це Він стукає до вашого серця, це Він вас кличе. Я хотів би, друзі, хто прийшов наперед, а можливо, хтось ще проходить, помолитися разом із вами. Може, ти ще йдеш під час молитви, проходь, будь ласка, також. Хай це буде рішення твого серця. Хай це буде вибір, який ти робиш на користь Господа. Хай це буде твоє свідоме посвячення. Боже, я не хочу більше боротися з одними тими самими проблемами. Я хочу почати життя заново. Це твій шанс. Ми помолимося разом. Повторіть, будь ласка, зі мною слова цієї молитви, але від цього свого серця. Давайте ми разом скажемо. Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах. Я прошу, прости мене. Очисти моє серце. Зміни моє життя. Бо сьогодні, Ісус Христос, я визнаю Тебе своїм Господом. І дякую Тобі, що Ти помер, щоб я жив. Сьогодні я приймаю Твоє прощення, Твоє очищення і Твою свободу во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Церква, давайте ми простягнемо свої руки, ми благословимо тих, хто прийшли на покаяння. Ми благословляємо сьогодні, Господь, кожну людину, яка в своєму серці зробила це рішення, зробила цей крок і захотіла сказати слова молитви покаяння. І я знаю, Господь, що через жертву Христа, звершену на Голгофі, Ти сьогодні їх прощаєш, очищаєш і благословляєш. І ми сьогодні, як церква, їх благословляємо. Хай вони слідують за Тобою. Хай їхня доля буде в Твоїх руках. І Твій мир наповнює їхнє серце і все їхнє життя. Хай, Господи, Твоя благодать супроводжує їх. Як церква, ми їх сьогодні благословляємо, благословляємо. Благословляємо. Друзі, ці оплески для вас. Хай ім'я Господнє буде благословене.